62 миллиона гривен из городской казны, и все готово. Более года длилась реконструкция здания на проспекте Шевченко, 8Г. Теперь следственное управление области оснащено согласно всем нормативам. Кроме того, надстроив третий этаж, удалось существенно увеличить общую площадь здания. Даному слідчому управлінні зараз зібрані максимально всі відділи слідчого управління, які в зв'язку з тим, що не було можливості їх розмістити в тій будівлі, яка була до цього, знаходилися в інших місцях. Зараз перебуває тут 130 осіб слідчих, які виконують свої функціональні обов'язки. На знаковое для областного управления полиции событие приехали руководители органов внутренних дел. Они вручили опытным одесским правоохранителям ключи от новых квартир. Всего 24 семьи получили новое жилье. Евгений и Виталина – семья полицейских, много лет отдали службе в органах правопорядка. Глава семьи, к тому же участник АТО. Несмотря на это, семье с ребенком приходилось ютиться в одной квартире с родителями. И вот, наконец, осуществилась долгожданная мечта семьи Рудковских. Служба в полиции, на самом деле, це служба дуже тяжка, яка пов'язана з виконанням завдань, які з ризиком для життя. Ти як знаходишся на службі, так і йдеш додому, ти все одно залишаєшся поліцейським. Тому квартира, коли у тебе є своє житло, це... Ми дуже раді і щасливі, що і Арсен Борисович, і керівництво Національної поліції в Одеській області оцінили довгострокову сумлінну службу мого чоловіка. І ми нарешті отримали нашу омріяну квартиру та будемо мати власне житло, а отже і спокій та затишок. Квартиры выданы по правительственной ипотечной программе. Семьи полицейских заплатят за жилье от 30 до 80% стоимости. Сумма выплат по кредиту определяется исходя из коэффициента, который включает данные о составе семьи, выслугу лет и другие показатели. Остальную часть займа, а также проценты по нему погасит национальная полиция. В ходе визита полицейские чины рассказали о подготовке к выборам и уже зафиксированных нарушениях. При каждом областном управлении нацполиции работает ситуационный центр, который их фиксирует и моделирует возможные ситуации. Досвід у нас роботи організації є попередній. В минулому році ми проводили такі вибори. Є певні такі серйозні напрацювання. Я думаю, що в подальшому цю роботу ми будемо тільки поширювати і удосконалювати. На сьогоднішній день 571 повідомлення і заяву ми вже прийняли, і 65 кримінальних проваджень вже відкрили. Це дуже серйозний процес, дуже клопіткий процес. І я можу сказати, що Національна поліція зробить все можливе, щоб вибори пройшли відкрито та чесно. Среди самых популярных нарушений – подкуп избирателей, незаконная агитация и массовое изменение места голосования. Кроме того, полицейские традиционно будут дежурить на всех избирательных участках, на которые заступят за несколько дней до дня голосования. Руководители МВД и нацполиции обещают, что будут реагировать на все сообщения о возможных нарушениях законодательства, что позволит качественно и прозрачно организовать избирательный процесс. Константин Гречаный, Константин Нищерет, телеканал «Репортер».